телевизор. Пострел. Це хто стріляє? Підери. Підери, да? Це АГС? Яке, блядь, пулемет? А це іменно скинув чи впав дрон? Скинув. Ні, скинув. Скинув, але то не цей, не... Не вог? Не вог і не... То видно, як його, міна. Його так заглушило, що нас у тому бліндажі шить. А це коли було, блядь? Та от скільки, годину назад. Годину тому. А, тому. Годину, блядь. Це поки я вас чекав, то був цього. Я поняв. Годину назад. Я поняв. Бачите, ти рацію загубив, ми поверталися. Да. То й затрималася. Ні, то було раніше. Це було десь без 15-12. Ну, десь недалеко прилетіла міна, так? Ні, недалеко. Тут спереду так. Перед диспетчером. Типа 82-га чи яка? Ну, дрон яку він там. Невеликий же. Не знаю. Що, все буде? А? Все да. Буде. З вами пройтися. Я вроді запам'ятаю дорогу, я сподіваюся. Це давай на всякий случай. Ну, давай. Я раніше ж тільки прихожу походив. Це що було? Це віддам до бліндажа. Це міномет. Що? Міномет. Так, що мені треба? О, чуєш, що щось працює по... А чим хуярять? Там приходи видно, так? Цей. Оцедили, оцедили із... Дуже швидко, я до сього... Машину ти маєш на увазі? Мінометка. Ні, побачили в полі. Та чому машину? Навіть людей. Пересування. Пересування, рух. Побачили, 5 хвилин і все, вони вже працюють. Вони не факт, що по цілі, але вони вже шукають, розумієш? І шукають мінометом. Я на позиції, мир, мир дзвонить, каже, давай лахи збирай, і вже щоб був біля мене. Я приходжу, що таке? Тобі там все розкажуть. Це пакет прикольний, три в одному. Балаклава, кепка. А що, хреново? Аби тепло було. Ти що, мерзнеш? Холодно? Так. Міномет? 72-й. Дрон?
Нарон. На склад. Та дон, дрон вроде шумить. Добре, що дало тобі зайти, сука, блядь, їбашили по нас на... 120-ка, нахуй. 120-ка, то? Тож, да. Що, тебе просто по вухах контузило? А? По вухах контузило? Та, блін, бліндажист я. А мені що, я вже того разу контужений був. І пизда. Ну, починаю трясти, ригаю, блядь. Це, ні, ховайся. Чи що, чи може поки тихо вертайся, коротше, європейське? То ви поки швидко спокій, тихо дійшли. Але швидко вертайся. Вертайся швиденько. Так, да, бо за нами дрон летів. За нами дрон летів, піздець, ми, блядь, по траві, нахуй, за нами дрон летів. Ми ледве сюди забігли, блядь. Скосило, блядь, там, коло нас, блядь. Та і постежся ці, що, блядь, там пизда, нахуй. Ото ж ти постежся, і по нам стріляли. І тут, як забігли, теж поряд лягало. А ти якраз був у цьому, ти в льошці був, так? В бліндажі, блядь. Це якби там хтось був, чи мало бути, ми там. Ти поки спокійно вертайся. Вертайся, з Богом, блядь, вертайся. Поки пташки нема, то. Плюс, плюс, раз на гнав. Кажи, що це йно, що я виходжу. Та то йому похуй, ти біжи. Та година перепочинку нахуярю. Так. Чим чекунина? Підельський дрон за нами летів, блядь. 120-ка валить, блядь. Повний капець, блядь. Це піздець, блядь.